Учора відбулася зустріч із представниками офіційної делегації, представники команди «Ліверпуль». У нас планують привезти 5 тисяч уболівальників організовано чартерними рейсами через аеропорт Бориспіль. 1000 уболівальників у нас приїде за допомогою потягу, 1600 на автобусах через пункти пропуску в західних регіонах і 1000 на власному транспорті. Команда «Реала» планує привезти 13 тисяч організовано уболівальників за допомогою чартерів і 2 тисячі з яких прибудуть регулярними рейсами. Всі інші це також буде перебуття через пункти пропуску в західному регіоні. Для того, щоб сьогодні відпрацювати правильність отримання інформації і передачі її до ситуаційного центру національної поліції, і відбудеться сьогоднішні навчання. Під час проходження митного дозволу уболівальники повідомили, що мають намір залишити складачицю школи осада в готелі Львів. Потрібно виїзд повідомлено до ситуаційної центру національної. Будь ласка, Рівне. Функціонально наше розслідування здійснює в нас перевірність вулиці на підліку дорогі від Бориспільського правильця до міста Рівне, Олександрова, Одеса, Одеса, будь ласка. По інформації прибувають вболівальники в спеціальних 150 осіб о 5-й годині чартерним рейсом номер 125. Зрозуміло, дякую. Про прийняття інформації щодо заходу на територію колони повідомлено ситуаційний центр міста Києва та Нацполіції. В цілому інформація проходить правильно. Єдине, що прошу звернути увагу, прохання передбачити можливість розмежування колон або ж варіанти виходу вказаних уболівальників. І максимально використовуйте все-таки групи комунікації з особами, які мають знання англійської мови, для того, щоб адекватно регулювати маршрут руху уболівальників. Дякую.